Століття протистояння споріддям Золотої Орди. 11-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 33-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 8 листопада 2024 року орієнтовно склали. Особового складу знищено приблизно 705 880 особин за добу, 1580, і поранено 2 117 640 ПСИ-головців за добу, 4740. Танків – 9 233 одиниці за добу, 9. Бойових броньованих машин – 18 661 одиниця за добу, 49. Артилерійських систем – 20 226 одиниць за добу, 32. Реактивних систем залпового вогню – 1245 одиниць. Засобів протиповітряної оборони – 996 одиниць. Літаків – 369 одиниць. Гелікоптерів – 329 одиниць. Безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня – 18 526 одиниць за добу, 118. Крилатих ракет – 2631 одиниця. Кораблів-катерів – 28 одиниць. Підводних човнів – 1 одиниця. Автомобільної техніки та автоцистерн – 28 495 одиниць за добу, 84. Спеціальної техніки – 3602 одиниці за добу, 6. Дані уточнюються. Не так, не так! Welcome